На свята до кінотеатру. На час різдвяних та новорічних свят припадає велика кількість цікавих та очікуваних кінопрем'єр. Серед них чергова версія історії про Анну Кареніну. Якщо ви любите мене, то зробіть, щоб я була спокійна. Оставте мене. Роман Льва Толстого екранізували безліч разів. Існує 9 стрічок німого кіно, дві з яких зняті в Росії у 1911 та 1914 роках, а також 15 фільмів звукового кіно, 4 з яких народилися ще в СРСР. У 2009 році Сергій Соловйов відзняв сучасний російський варіант. Світова прем'єра британської кіноверсії відбулася ще у вересні минулого року. Українці побачили стрічку цьогоріч. Головні ролі у драмі виконали Кіра Найтлі, Джуд Лоу, Аарон Тейлор-Джонсон, Келлі Макдоналд та інші. Я совершу гріх, якщо дозволю тобі загубити собственную жизнь. Кіномани усього світу не втомлюються хвалити Кіру Найтлі. Мовляв, акторка блискуче утілила трагічний образ Анни Кареніної. Режисер стрічки Джо Райт співпрацює із талановитою англійкою вже втретє. Попередні спільні роботи – це епічні драми «Спокута» та «Гордість і упередження». Варто відзначити, що режисеру стрічки Анна Кареніна неодноразово закидали. У цій версії Толстой би не впізнав свого твору, а самій постановці бракує трагізму російської душі. Утім, кіноестетика стрічки змусила усіх критиків висловлювати негатив на тон тихіше. Страсть раді страсті убиває істинні чувства. Роль обманутого чоловіка Анни Кареніної зіграв ще один блискучий актор театру і кіно Джуд Лоу. Неужто ти і вправду думаєш, що я дам тобі свого сина? До речі, спочатку на роль Вронського запрошували героя сутінків Роберта Паттісона. Однак він відмовився від участі у проєкті. Замість нього у стрічці молодого спокусника зіграв зовсім юний Аарон Тейлор-Джонсон, відомий за фільмами «Бути Джоном Ленноном» та «Ілюзіоніст». Марина Лук'яненко, Віка Новини.